Американские правоохранители помогут украинским коллегам в борьбе с распространением наркотиков. Меморандум о сотрудничестве сегодня подписало руководство Нацполиции с администрацией одного из ведомств Министерства юстиции США. Американская сторона передала украинцам новое оборудование, приборы ночного видения, фото, видео и оргтехнику, а также 7 внедорожников. Их полицейские планируют задействовать во время спецопераций. Сьогоднішня зустріч – це черговий крок до закріплення дружніх робочих стосунків між Національною поліцією України та нашими американськими колегами-партнерами. Традиційно посольство Сполучених Штатів Америки приймає активну участь в розбудові і реформуванні Національної поліції України. За це ми дякуємо. Ми раді підтримати вас. Кроки з реформування правоохоронних органів тут в Україні. Сподіваємося, що цей документ дозволить посилити активну співпрацю у сфері протидії міжнародним наркозлочинам.